Олег – десятикласник гімназії «Гармонія». Окрім занять у шкільній телестудії, хлопець навчається комп'ютерній грамоті в Академії шах та працює у дитячому парламенті Рівного. Каже, після уроків вільного часу на дурниці у нього немає. І так переконує у більшості його однокласників. На форумі налаштований бути активним учасником. Дещо у шкільному дозвіллі таки хотів би підкоригувати. Хотілося б, може, більше часу, щоб виділяли більше часу на якісь заходи, може, позашкільні. З батьками, можливо, якісь проводити заходи, які пов'язували б і дітей, і батьків. Цього хоче не лише Олег, а й 80% його побратимів по парті з 19-ї школи ліцею. Такі дані опитування, яке там провели, аби перед форумом з'ясувати, чого насправді прагнуть учні. Таких дітей, які не хочуть проводити свої дозвілля з рідними, їх дуже мало. Діти завжди потребують спілкування з батьками. Це в першу чергу дух і порадник. Перші кроки у цьому напрямку у школах уже роблять, і вони виявились позитивними. Ми об'єднали родини, яким запропонували в приміщенні спортзалу провести сімейні ігри. Ми самі не очікували, що будуть такі результати. Щороку усе більше активізується позаурочне життя і у школах. Найпопулярніші гуртки серед учнів – ті, що навчають театральному мистецтву та комп'ютерній грамоті. Якими ще секціями розширити цю палітру, вирішили з'ясувати у батьків та самих школярів педагоги Рівного. Для цього організували форум. Дозвілля є просвітницького характеру, ну, тобто музичні форми дозвілля. Є в нас дуже багато цих напрямків діяльності. Нам ми хочемо ще раз про це нагадати. Якщо вони бачать трошечки по-іншому це дозвілля і самі захочуть запропонувати, ми будемо теж дуже раді. Пропозиції усіх сторін освітяни підсумують і обіцяють найкращі ідеї втілити на практиці. В кінці, коли будуть напрацьовані відповідні матеріали, ми підсумуємо, зберемося для того, щоб подивитися, як надалі покращити роботу в цьому напрямку. Ірина Василовська, Оксана Жужецька, Сергій Савта, інформаційна програма «День».